Цичка, скажи, будь ласка, що ти тут читаєш? Ну, я тобі розкажу, де ми. Ми зараз, от нас тут замок. Замок тут, так. Да. Да. Ой, так не видно сонечко трошки. Чисенько. Ми зараз біля замка, у нас міні-пікнік. І да. Зараз тут буде проходити шоу. Шоу героїв Дісни, так? Да? Так. Да. Скільки людей? Багато сидить, вже сілися на асфальт, чекають, так? Да? Ми теж сидимо, ми собі постілили і чекаємо шоу. Угу. Так, а у нас вже зараз буде починатися шоу. Куча людей зібралася. Здесь все сидят на полу, да? И ждем шоу.